Вітаю! Це прогноз погоди у ділових столицях світу. Я його ведуча Ірина Селюкова. Сьогодні розповім вам про те, де замислилися над інфраструктурою для повітряного транспорту, а також про очікування синоптиків на 27 квітня. А поки перейдемо до новини. Концепцію зупинок для аеротаксі презентували у німецькому Karlsruhe. Їх пропонується розміщувати на дахах марочосів. До злітня посадкової станції входитимуть система конвейерних стрічок, роботизовані пристрої для заміни батарей і ліфти для посадки пасажирів на майданчик. Автори концепції припускають, що після прильоту пасажири по конвейерній стрічці потраплять у спеціальні закриті приміщення, звідки на ліфті спустяться вниз. Водночас літаючі таксі будуть відправлятися у гараж на техогляд і підзарядку. А тепер про погоду. У ділових центрах Європи погода буде похмурою. Дощитиме всюди, окрім Брюсселя. Тут, а також в Амстердамі, термометри зафіксують 13 градусів вище нуля. В Лондоні буде на 1 градус тепліше, а стовпчики термометрів у Мілані покажуть плюс 19. В головних містах Америки пануватиме мінлива хмарність. 11 градусів вище нуля зафіксують у Торонто та Вашингтоні. У столиці США дощитиме. У Нью-Йорку буде на 6 градусів тепліше, а стовпчики термометрів у Мехіко покажуть плюс 24. В ділових столицях Сходу погода буде ясною. В Пекіні повітря прогріється до 27 градусів тепла. На 4 градуси прохолодніше буде у Токіо. А у Сеулі термометри зафіксують плюс 21. А ось столиця Об'єднаних Арабських Еміратів та Саудівської Аравії сьогодні дісталися хмари. Стовпчики термометрів у Дубаї покажуть плюс 34. В Ер-Рияді зафіксують 35 градусів вище нуля. В Дубаї буде на 4 градуси прохолодніше. 27 квітня погода в ділових центрах світу дещо змінилася порівняно із минулим днем. Дощі зустрінуть тих, хто приїде у справах до Лондона, Мілана, Амстердама, Вашингтона та Мехіко. А максимальні температурні показники сьогодні зафіксують в Ер-Рияді та Делі. З вами була Ірина Селюкова. Бажаю вам вдалих відряджень!